номер 15 Жабловская Алена. І тут, коли називають мій номер, я спочатку не почула номер, і називають ім'я Олена Жагловська, виходить. І в мене шок був, емоції переповнювали. Цю корону Олена Жагловська здобула на конкурсі «Краса країни 2019». Це змагання для заміжніх. Чому у свої 33 вирішила взяти участь у конкурсі краси, пояснює так. На участь у конкурсі мене підштовхнуло бажання поділитись власним досвідом. Показати, що жінка – це не лише зовнішня краса, але й самореалізована особистість. Олена разом з чоловіком виховує 6-річного сина. Жінка займається сенсорною електронікою, пише картини, вчить китайську, займається науковою та викладацькою діяльністю. Наша дружна сім'я – це найбільший скарб, але свого життя я не уявляю і без інших звершень. Переможницю конкурсу «Краса країни 2019» 12 членів журі обрали, враховуючи кількість переглядів ролику «Один день із мого життя». Також свій голос через інтернет-опитування міг віддати кожен охочий. Така послуга коштувала 9 гривень. Дані кошти, які були відправлені кожною людиною під час голосування, вони перевалилися на рахунок благодійного фонду. І саме цей благодійний фонд закуповує обладнання і буде передано Київському центру променевої терапії при НАН України. У листопаді цього року Олена представлятиме Україну на міжнародному конкурсі краси «Місіс Глобал 2019» у Китаї. Вінниченка змагатиметься із конкурентками із 75 країн світу. Ти розумієш, яка відповідальність покладена на тебе. Це велика відповідальність. Це вже не представляти місто, так, а представляти цілу країну на фоні інших країн. І хочеться достойно представити. Крім Олени Жагловської, за перемогу у конкурсі «Краса країни 2019» змагалась ще одна вінниченка – Юлія Олійник. Я кохана дружина та мама двох чарівних діток – сина та доньки. Жінка також потрапила у фінал. Тут конкурсантки 4 рази виходили на сцену. Для глядачів презентували діловий та етностиль, були виходи в купальниках та у вечірніх сукнях. Бізнес-леді та фахівець в сфері б'юті каже, на участь у конкурсі погодила через його благодійну мету. Додає, віднедавна вона сама допомагає дітям, позбавлених материнської опіки. Я почала дуже сильно займатися активніше благодійністю і відкрила для себе Жмеринський центр, там, де дітки позбавлені материнського піклування. Ось, і я дуже ними опікуюсь, я до них їжджу постійно, ми працюємо, проводимо якісь флешмоби, відео записуємо. Іванна Дзвінська, Володимир Черніков, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця.